Слава Україні! Сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання і нагадую, що наші хлопці тренуються, аби в реальному бою бити ворога. Тому і вдень, і вночі лунають певні звуки. Не лякайтеся, але реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Сьогодні рашисти знову запустили інформаційно-психологічну спецоперацію. Але ця спецоперація від рашистів, як завжди, з жертвами. Вони обстріляли Донецьк, вбили і поранили багатьох людей. І, звичайно, звинуватили Україну. Хоча напередодні знову створювали собі інформаційне альбі. Але тут суть ще в іншому. Хоча найголовніше, звичайно, те, що загинули люди. Суть у тому, що завтра відкривається сесія Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. На порядку денному питання геноциду українського народу з боку Російської Федерації. І, звичайно, тема Бучі і Ізюму. І ворог вирішив, що треба відволікати світову спільноту від цього злочину і обстріляв Донецьк. Але Росія знову прорахувалася. Їм вже давно ніхто не вірить. То не вірте і ви. Сумнівів немає. Країна терорист, країна-спонсор тероризму має зникнути. Яким чином, в якому форматі? Це вже питання інше. Але найголовніше в тому, що терорист має зникнути. Бо це зло, яке загрожує усьому світу. Ну і, звичайно, ми з вами маємо поговорити про нашу єдність. Досить вже ділитися на зелених, буро-зелених, червоних, жовтих, чорних, не знаю яких. Лише ми, об'єднані, зможемо здолати ворога. Пам'ятайте про це. Наш генетичний код – ЗСУ, Збройні Сили України. Лише разом ми можемо перемогти. І кожен день нас до цього стає все ближче. І спонукає до цього. Дякую, що всі разом. А хто ще не долучився, навіть за кордоном, долучайтеся допомогою Збройним Силам. І ми переможемо. Попереду визволення Херсонщини, Запоріжжя, Харківські області. Ще є там що звільняти. Донецьк, Луганськ, Крим. Ми повертаємось. Хоча дехто це не вірив. Ми повертаємось. Бо Україна одна на всіх і одна єдина. Бо слава нації і смерть ворогам. І наша з вами посмішка. Посміхаємось, ідемо в бій. І перемагаємо.